Нагадаємо, Закарпатський обласний театр драми та комедії з Мукачева переїздить до Хуста і працюватиме у теперішньому приміщенні Хустського районного будинку культури. Його відремонтують коштами Хустської міської ради, а фінансування театру і далі буде здійснюватися із обласного бюджету. Таке рішення прийняв очільник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Однак досі РБК знаходився на балансі району, тож відремонтувати його за рахунок міського бюджету не було можливості. Наразі ситуацію майже виправлено, зроблений перший крок у цьому процесі. Голови міської ради було надіслано звернення міського голови із проханням вирішити якесь питання власності або користування у зв'язку з тим, щоб використати кошти на ремонт облаштування даного будинку культури. Тому цей пункт попав це рішення. Зокрема, на районній сесії депутати розглянули питання передачі в оперативне управління із правом балансоутримувача Хустській міській раді першого корпусу та другого комплексу будівель Хустського районного будинку культури. Право оперативного управління, що це є? Це право юридичної особи, суб'єкта господарювання, володіти, користуватися і розпоряджатися майном. Але при цьому хочу вам пояснити, щоб ви не думали, що ми повністю віддаємо від себе цю власність. Власність залишається за Хустською районною радою. Режим оперативного управління також визначається тільки власником. До слова, в проєкті рішення прописано і те, що в оперативне управління передається РБК без права передачі в оренду. У результаті шубранці підтримали це питання і будинок культури передали з балансу району. Наступний крок вже за містом. На засіданні сесії міської ради депутати повинні прийняти будинок культури на свій баланс.